Я не можу відкрити двері, тому що нам іще не передано це укриття для того, щоб ми могли зайти туди. У нас немає ні ключів, ні документів. Учні Житомирського обласного спортивного ліцею 2 роки вчаться дистанційно через відсутність укриття. Андрій, учень 11 класу ліцею, розповідає, що якість навчання погіршилася. Хлопець готується до національного мультипредметного тесту, тож хоче вийти на очне навчання. Наші вчителі стараються робити все для цього, але все-таки спокуса вдома посидіти десь там з боку телефона, не слухати того вчителя набагато більше, ніж їх слухати. Хочеться на очі на навчання, хочеться сидіти, дивитися вчителю в очі. Укриття на території ліцею є, розповідає Марина Алексюк, голова батьківських комітетів ліцею, але дозвільних документів на нього немає. За словами жінки, у департаменті регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації документи не підписують. Батьки учнів ліцею писали декілька звернень, зокрема і до голови Житомирської обласної військової адміністрації. Від імені усіх голів класів, як голова батьківського комітету, писали ми листа до обласної ради, ми зверталися, ми просили посприяти в підписах тих документів, але то парадоксально, відповіді або немає, бо ми направляли декілька інстанцій, або перекладання відповідальності з одного департаменту на інший, типу підпишемо, коли підпише інший департамент. Відповідно, інший департамент відповідає точно так само. Влітку 2022 року департамент регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації виділив гроші на будівництво найпростішого укриття, каже Людмила Корінна, директорка ліцею. Вартість робіт, за інформацією платформи «Прозоро», 7 700 000 гривень. За словами Людмили Корінної, будівельні роботи розпочали восени 2022 та закінчили у січні 2023 року. Однак через місяць в укритті з'явилися тріщини, говорить Людмила Корінна. У тому місяці 23-го року лопнули перекриття у цьому тимчасовому такому сховищі. І про це повідомили нас підрядники, будівельники. Значить, що вони не можуть далі продовжувати здачу цього об'єкта із-за того, що лопнуло укриття. У березні місяці вони написали на проєктний інститут будівельники про те, щоб зробили експертизу, чого ж це вони лопнули ці плити. Станом на 31 серпня 2023 року підрядник завершив ремонтні роботи. Однак укриття таки не здали в експлуатацію, розповідає Людмила Корінна. Колектив школи написав звернення до Житомирської обласної військової адміністрації, щоб дізнатися, коли укриття буде готове до використання, каже Людмила Корінна. Крім того, нам порекомендували своєю комісією прийняти, хоча ми якби не маємо права без оцих таких документів, без цього ДІСу, без цього сертифікату, якби заходити. Та й у нас немає ніяких навіть ключів для того, щоб відкрити його, тому що нам ніхто цього не передав. А повинен передати це все департамент регіонального розвитку. Ми не змогли зв'язатися з Іриною Хоменко, директоркою департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації, щоб отримати її коментар з цього приводу. Суспільне надіслало інформаційний запит до департаменту регіонального розвитку, щоб з'ясувати, коли укриття буде готове до використання. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, новини, Житомир.